Вітаю вас, шановні телеглядачі. Повертаємося до Словенської Покльовки, де у нас триває другий етап Кубка світу з біатлону. Зараз до вашої уваги остання гонка на сьогодні. І нагадаю, що завтра у нас ще будуть проведені змагання. Дві естафети у чоловіків і у жінок. А зараз до вашої уваги гонка преслідування у жінок, де велике українське представництво, в принципі, де буде за кого повболівати, тримати кулаки, ну і відповідно протягом 30-35 хвилин співпереживати із учасниками сьогоднішніх перегонів. Но поки що ніяк не вдається українській команді демонструвати високі результати у цьому сезоні, але тим не менш є надія і сподівання, що вдасться це зробити вже, зокрема, в сьогоднішній гонці. Певні промені цієї надії були направлені українськими біатлоністами під час чоловічої гонки, де усі троє, які вийшли на старт, нагадаю, що Віталій Кільчицький отримав перепочинок, і він завтра братиме участь в естафеті, а усі інші троє зуміли досягти прогресу у своєму результаті. І Артем Прима, і Сергій Семенов, і Дмитро Підручний додали в порівнянні з стартовим номером, в порівнянні із результатом спринтерської гонки. А, до речі, вже є склад щодо завтрашньої естафети, для того, щоб закрити тему чоловічої команди. Завтра у нас на першому етапі бігтиме Артем Прима, який чи не в найкращій зараз формі перебуває. Далі Сергій Семенов, у якого, на жаль, є проблеми з гомілкою. І зізнавався Сергій Семенов, що при цьому цих двох етапів змушений, по суті, на руках працювати, тому що нога не дозволяє в повну міру бігти, демонструвати увесь свій функціональний потенціал. На третьому етапі буде Віталій Кільчицький, який брав перепочинок сьогодні, згідно з рішенням тренерського штабу. Нагадаю, що в нього була 60-та стартова позиція, але вирішено було дати перепочинок Віталію Кільчицькому. І на останньому місці у нашому квартеті, на останньому етапі бігтиме Дмитро Підручний, фінішер нашої команди, один з найкращих наших біатлоністів. Дмитро Підручний, який сьогодні також, як і Семенов та Прима, зумів додати у порівнянні із своїм стартовим номером. А Доротея Вірер на ваших екранах, італійська команда перед вашими очима. Ну, давайте пригадаємо щодо того, як напередодні відбулися змагання у жінок, хто які результати продемонстрував. Лаура Дельмайер зберегла за собою жовтий біб лідера загального заліку, зумівши здобути вже другу перемогу у цьому сезоні. І якщо вдасться Лаурі Дельмайер пройти без зривів, насамперед, в плані здоров'я увесь сезон, я думаю, що Лаура Дельмайер може стати своєрідним таким Мартеном Фуркадом у жіночому біатлоні, тому що на даний момент Дельмайер почуває себе дуже і дуже солідно безпосередньо на трасі, ну і є стабільність у роботі на вогневому рубежі. Тоді, що Дельмайер напередодні, маючи 2-0 у своєму активі, на 3,5 секунди випередила Жустін Бреза. У Бреза також ідеальний показник. Ну, те саме стосується і норвежки Марти Олсбю, яка посіла третє місце. Але, щоправда, Олсбю 21,5 секунд програла Лаурі Дельмайер. Які показники у українок? Олена Підрушна з 2-0 стала лише 15-ю. Поки що немає цієї звичної швидкості, яка притаманна Олені Підручній. Відчувається важко, зізнавалася сама Підрушна, що тут на висоті у Поклюці їй поки що важко дихається, оскільки здебільшого на рівнині працювали українські спортсменки, на відміну, до речі, від чоловіків, під час тренувального процесу. Юлія Джима із хорошою, знову ж таки, швидкістю, але з двома промахами на вогневому рубежі стала 28-ю. Юлія Журавок 42-ю. У неї було 2-0, але швидкість, на жаль, не найкраща. Ну і три спортсменки не потрапили до 60-ки найкращих. Це Ірина Варунець, у якої 64-та підсумкова позиція була вчора. Надія Білкина 82-га і Яна Бондар, у якої поновилися проблеми на вогневому рубежі. І з 10 патронів 6 потрапили у молоко. І підсумку Яна Бондар став лише 97-ю. Найгірше місце серед українок, на жаль, посіла Яна Бонда. Сьогодні на видноті, звичайно ж, будуть Лаура Дельмайер і Габріела Коукалова. Ну і несподіванки попередньої гонки. Жустін Бреза, яка вже при цьому двох етапів демонструє дуже хорошу форму. І Жустін Бреза зараз у своєму статусі в французькому біатлоні наближається до Марі Дорен-Абер.
образа були хороші результати і в Естерсунді, де вона вистрілила під час індивідуальної гонки. Ну і нагадаю, напередодні Браза стала другою. А Дельмайер вирушила на трасу, 4 секунди програватиме її Жустін Браза. А Марта Олсбі вже матиме більше відставання у 21 секунду. Ну і там щільна група переслідувачів. У нас сьогодні очікується надзвичайно цікава гонка, контактна дисципліна. І сьогодні чоловіки також, в принципі, продемонстрували, що в цьому плані мас-старт, гонка переслідування, змішані естафети і класичні естафети, свідками яких ми станемо завтра, є одними із найвидовищніших дисциплін зараз в програмі змагань. Олена Підгрушна під 15-м стартовим номером зараз у третьому створі розташовується українська спортсменка, чекає зараз на свій час виходу на трасу. Ось вирішила Олена Підрушина, 15-й номер. Нагадаю, що у Підрушиної були проблеми під час тренувального процесу. Занедужила вона, випала десь на 10-12 днів із тренувального процесу. Ну і ось ці всі проблеми зараз даються в знаки. І перші етапи особисто для Олени Підрушиної є багато в чому втягувальними. Враховуючи той форс-мажор, з яким вона зіштовхнулася безпосередньо під час тренувального процесу. Юлія Джима у нас вирушила на трасу. Юлія Джима, яка є найшвидшою на даний момент, якщо дивитися на показники її роботи безпосередньо на трасі, у Юлії Джими ці показники є найкращими. У нас найбільш стабільним стрілком є Юлія Журавок, але швидкість, на жаль, у Жужи. Таке прізвисько має у команді Юлія Журавок, поки що не найвища. Ну, те саме стосується і Ірини Варнець. На завтра, до речі, в естафетній гонці цілком імовірним є залучення біатлоністки з Кубка IBU. Сьогодні Анастасія Маркушна виграла спринт. Ну і вже можна говорити, напевне, з 99% ймовірністю, що завтра Анастасія Маркушна бігтиме тут на етапі Кубка світу у складі нашої четвірки. Іншими трьома спортсменками стануть Олена Підрушна, Юлія Джима і Ірина Варнець. Якщо, звичайно ж, не буде ніякого форс-мажору протягом цієї гонки за участю Підрушної і Джими, тому що Варнець, нагадаю, пропускає сьогоднішні змагання. Також приємна інформація щодо Антона Дудченка. Я оголошував її під час першої нашої трансляції. Антон Дудченко у змаганнях юніорів виграв індивідуальну гонку, випередивши росіяна Кирила Стрельцова на 1.5 секунди. Ну і третє місце посів Фелікс Пуніє-Коте. Натомість Анастасія Маркушина більш ніж пів хвилини привезла Ульяні Кальшовій, швидкій спортсменці з Росії. І при цьому обидві біатлоністки мали по нулю у своєму активі на вогневих рубежах. До першої контрольної позначки зараз наближаються спортсменки. Лаура Дельмайер на ваших екранах. Що першою йде Лаура Дельмайер, маючи вже перевагу у 5 секунд над найближчою переслідувачкою Жустін Браза. Ну ось Жустін Браза програє вже більше, як бачимо, фактично вдвічі збільшила свою перевагу Лаура Дельмайер. І у нас Кайса Макарайн підбирається. Кайса Макарайнен, яка була однією із найшвидших ще в Естерсунді. І тут також, попри проблеми на вогневих рубежах, демонструє фантастичну швидкість Кайса Макарайна, яка випередила Марте Олсбі зараз. І Франциска Гільдебранд, відповідно, на 5-й позиції. Габріела Коукалова йде 6-ю. 7-ю Анастасія Кузьміна. Кузьміної не вистачило на останнє коло у попередній гонці, але при цьому мала 2-0 у своєму активі Анастасія Кузьміна.
Як бачимо, Лаура Дельмар намагається в своєму темпі працювати, не відштовхуючись від поточних швидкісних результатів своєї супротивниці Жустін Браза. Нагадую, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Дальмар і Браза вдвох прийшли на вогневий рубіж. А Дальмар має перевагу приблизно 8 секунд. Точно стрілялося у нас Дальмар. У Браза, як бачимо, вже є проблеми. Макаренен, Гільдебранд точно стріляє. Також Данклі і Коукалова закривають усі мішені. І у нас може зараз загостритися боротьба у групі переслідувачів. Макаренен на третій позиції. Неподалік від Марте Олсбіу, і далі йде Гільдебранд, Коукалова і Данклі. З'являється зараз Олена Підрушна і Юлія Джима на вогневому рубежі. Точно стріляють обидві українки. Олена Підрушна першою пішла із українок зараз на трасу. Юлія Джима трошки пізніше, але нагадаю, що між ними була дистанція безпосередньо на першому колі також. Тому що Підрушна раніше стартувала. Підрушна зараз 14-та. Підрушна додала у своєму результаті, тому що скочувалася на першому колі, втрачала позиції. 23-ю була перед підходом. Зараз 14-те місце у Олени Підрушної і у Юлії Джими 21-ша позиція. З 28-го місця 7 позицій відіграла Юлія Джима. Ну, ось такий прогрес на даний момент у двох українок, які ще не відпрацювали. Юлія Журавок закінчила свою першу стрільбу. У Юлії Журавок також нуль. І це приємно відзначити, що усі троє українок зуміли впоратися із першим вогневим рубежем. Зараз подивимося на результати Юлії Журавок вже при виході з біатлону стадіону. У Юлії Журавок 39-й результат. Журавок, на жаль, багато втратила. Вона була 42-ю на старті, але прийшла на вогневий рубіж вже 49-ю. Але за рахунок нулю на вогневому рубежі вдалося Юлії Журавок одразу на 10 позицій покращити своє поточне місце. Нагадаю, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Лаура Дельмар зараз 18 секунд виграє у Кайса Макарен, що очолює групу переслідувачів. У цій групі 4 спортсменки. Власне, сама Макарайнен, а далі Олсбіу, Хільдебранд і Коукалова. А трохи далі Сюзан Данклі. А Данклі є достатньо швидкою біатлоністкою. І Сюзан Данклі з року в рік входить до когорти, ну я не скажу, що безпосередніх фаворитів індивідуальних, точніше особистих гонок, але до розширеного такого другого ешелону спортсменок, які можуть вибухнути, які можуть видати на гора хорошу гонку, Сюзан Данклі без сумніву входить. Які у нас зміни ще також на даний момент у першому десятку, на які варто було б звернути свою увагу, відзначає прорив Німкені Герман, спортсменки, яка нещодавно лише з'явилася на біатлонному горизонті. І Герман зараз з 18-го місця стрибнула одразу на 8-му позицію. І у першому десятку у нас зараз 4 спортсменки із Німеччини. Це Дальмайер, яка йде першою, Гільдебранд, що йде четвертою, Герман 8-ма і Йоснер. Міріам Йоснер, яка зараз перебуває на 9-й позиції. Міріам Йоснер, яка, якщо не зраджує пам'ять, 2 роки тому піднімалася на п'єдестал пошани. І золотий сезон був приблизно 5 років тому, але після цього, на жаль, була сумнозвісна травма, отримана під час велопрогулянки, і там був ризик взагалі
на часткової інвалідності Міріам Гьоснер, тому що була паралізованою певний момент Міріам Гьоснер, але вдалося поставити на ноги, продовжує вона кар'єру. А проблеми зі стрільбою залишилися, на жаль, актуальними для Міріам Гьоснер. Але при цьому найголовніше, що веде повноцінний образ життя, ну і навіть можливість має змагатися безпосередньо на етапах Кубка світу. Дамклі зараз на шостій позиції, Браза відкотилася на сьоме місце. А це найбільший зараз регрес серед топ-групи. Ну, можна ще також відзначити Пускарчикову, яка на 13-й позиції йде, а розпочала 8-й цю гонку. Українки зараз на якому місці? Олена Підрушна знову ж таки почала втрачати на колі. Олена Підрушна була 14-ю після вогневого рубежу, зараз вона вже 19-та. І Юлія Джима, яка сімома позиціями поступалася Олені Підручній, зараз не лише наздогнала, але й випередила свою партнерку по команді. Юлія Джима зараз на даний момент на 17-й позиції, а Олена Підручна вже випала навіть з двадцятки найсильніших. На 22-му місці Олена Підручна на позначці 3,4 кілометри. Лаура Дельмаєр приходить на перший вогновий рубіж. Як і личить лідеру, як і личить володару жовтого бібу лідера загального заліку, Лаура Дельмаєр приходить в статусі одноосібного лідера сьогоднішніх перегонів. Дає шанс Лаура Дельмаєр. Два промахи, і зверніть увагу на пропорції. Фактично за штилю доводилося стріляти Лаурі Дельмаєр, але не вдалося порця. А ці самі проблеми зараз у Габріели Колокалової. І є шанс для Марти Озбіл, яка стає поточним лідером. Франциска Гільдебранд, така сама Каран зараз. Також поки що без проблем працює. Гільдебранд закрила усі 5 мішеней. У Колокалової одразу 3 промахи. Макарайнен також йде з нулем після другого вогнового рубежу. І Сюзен Далклі зараз підтягується на четверте місце фактично. Ну тут питання, чи встигне Лаура Дельмаєр закінчити друге коло. Здається, не встигає перед виходом Сюзен Далклі. Тому третя позиція Макарайнен, а четверта у Сюзен Далклі. Тим часом на дальньому плані вже пройшла у нас Юлія Джима на вогновий рубіж. І трохи пізніше з'явиться тут Олена Підрушна, яка, нагадаю, вже 23-ю йшла перед вогновим рубежем. Точно стріляє Юлія Джима. Зробила невеличкий перепочинок перед останнім пострілом. Відклала з точки зору ритміки, так мовити, стрільби. Останній постріл, але вдалося закрити усі 5 мішеней. Те саме зробила і Олена Підрушна. Ну, Підручній сьогодні конче потрібно робити 4 нулі, тому що, як бачимо, проблеми є безпосередньо на трасі у Олени Підрушної, і вона на кожному колі багато втрачає. Це можна лише відіграти за рахунок хорошої роботи на вогновому рубежі. Юлія Джима у нас 13-та на даний момент. 5 позицій відіграла Юлія Джима і підкотила вже близько до першої десятки. Олена Підрушна відіграла небагато, тому що, в принципі, усі супротивниці також відстрілялися вдало. Олена Підрушна зараз на 22-й позиції після другого вогнового рубежу. Юлія Журавок зараз на стрільбі. Журавок стріляє точно. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Марта Озбі зараз на першій позиції. Франциска Гільдебрант і Кайса Макаран у групі переслідувачів. Вони буквально двома секундами поступаються норвезькій спортсменці. У нас приємні обставини на даний момент. Юлія Джима з 28-ї позиції перебралася вже на 13-те місце. Тобто плюс 15 позицій на даний момент. У Олени Підрушної, на жаль, невеличкий регрес, але, в принципі, якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, 2-0 також гріють серце українських вболівальників. 2-0, які є у Олени Підрушної. Зараз 22-га позиція у Підрушної. І у Юлії Журавок також 2-0. І невеличкий прогрес у порівнянні з стартовою позицією. 42-ге місце було у Журавок. Зараз 38-ма позиція. На межі очкової зони перебуває
наша молода спортсменка. А серед лідерів, які перетрубаці, Лаура Дальмаєр втратила своє перше місце. А Лаура Дальмаєр, яка була лідером, але пропустилася двох промахів і одразу відскочила на поточне п'яте місце за спиною у Сюзан Данклі. Але американці, Лаура Дальмаєр програє порядка 15 секунд. Ну і везе на своїй спині Лізу Гаузер із Австрії Марі Дорен Абер, яка, до речі, з 17-ї позиції зараз стрибнула на поточне сьоме місце. І тут також Надія Скардіно із Білорусі, яка з 14-го місця перебралася вже на 8-му позицію. Я відзначаю, що серед вісімки найкращих на даний момент сім спортсменок мають 2-0 у своєму активі. Лише Лаура Дальмаєр вибивається з цієї когорти, але Лаура Дальмаєр десь могла собі це дозволити, враховуючи її стартову перевагу над супротивницями. Склеєним хорошим словенським клеєм зараз рухається все тріо лідерів Марте Озбю, Кайса Макарайнен і Франциска Гільдебранд в інтервалі лише однієї секунди. Результати усіх трьох спортсменок. Сюзан Данклі відстає. Данклі, до речі, зараз починає втрачати на третьому колі. У Сюзан Данклі було відставання у 18 секунд після другого вогнового рубежу. На попередній контрольній позиції 25 секунд. Зараз порядка 28 секунд програє Сюзан Данклі. І наближається Лаура Дальмаєр. Ну, є спортсменки, які краще себе почувають в горах. Інші кращу швидкість демонструють на рівнині. Але є спортсменки, які можуть бігти і що там, що там. І Кайса Макарайн, я думаю, це один з подібних прикладів. А які у нас ще втрати, які несподіванки у цій гонці? Габріела Коукалова провалилася на останньому вогновому рубежі. І у Габріели Коукалової зараз лише 18-та позиція. А Юлія Джима у нас в районі 14-15 місця. Вона була 13-ю після вогнового рубежу, потім дві позиції втратила на позначці 4,7 кілометри, потім вже на позначці 5,4 кілометри одне місце відіграла. І зараз якраз на 14-й позиції перебуває Юлія Джима. У Олени Підрушної динаміка, знову ж таки, на колі не найкраща, тому що Підрушна і за секундами, і за місцями втрачає. Перший вогневий рубіж у стрільбі стоячи, третій загалом, і Марте Озбю дає шанс суперницям, розпочинаючи із промаху. Одного разу хибить норвежка. Вже схибила також і Франциска Гільдебран. Чистою залишалася Кайса Макарайн, але недовго, тому що також один промах, синхронно йдуть на штрафне коло, але найдовше стріляла Кайса Макарайн, і вона зараз порядка 10 секунд програватиме лідеру. Сюзан Данклі має шанс перехопити паличку лідера, і Сюзан Данклі зараз, ну, приблизно водночас із Марте Озбі повинна вийти. Ось Марте Озбі закінчила штрафне коло, буквально якусь секунду виграє Марте Озбі, і Ліза Гаузер виходить на друге місце. Тим часом наша Юлія Джима прийшла на вогневий рубіж, у неї 13-та позиція була перед стрільбою. Точно стріляє Юлічка, і зараз вона повинна боротися вже за десятку найкращих, тому що є спортсменки, які йдуть на штрафне коло. На даний момент 6 спортсменок перетнули контрольну позначку при виході із біатлонного стадіону. Сьомою стає Єва Пускарчикова. І чекаємо зараз на Юлію Джиму. Тим часом на дальньому плані з'явилася у нас Олена Підрушна, яка прийшла на третій вогновий рубіж. Юлія Джима восьма. 31,5 секунд відставання має зараз Юлія Джима. Але до п'єдесталу пошани не так і багато. Тим менш, ще менше до відповідно квіткової церемонії. Олена Підрушна 0 має у своєму активі. Не поспішала Підрушна, покладалася на точність роботи на вогному рубежі. Зараз Олена Підрушна також має шанс покращити свою позицію. Чекаємо на результат Олени Підрушної вже при перетині контрольної позначки. У двадцятку найсильніших вона не потрапила. На 21-й позиції Олена Підрушна. Хвилиною 13 секунд програє Юлія Журавок зараз на стрільбі. Давайте подивимося, якщо є можливість на стрільбу українки.
Один промах у Юлії Жаровок. Ну, конче потрібно було, звичайно, стріляти нуль, тому що сьогодні, ще раз нагадаю, що Журавок і Підрушина на даний момент виглядають повільніше на трасі, ніж їхні супротивниці. Ну і, зокрема, один з лідерів нашої команди Юлія Джима, яка з трьома нулями у активі зараз вже на восьмій позиції. І це, напевно, найбільший прогрес сьогоднішньої гонки. Ось дивлюся, Вероніка Віткова з 30-го місця стрибнула на 12-ту позицію. Тобто плюс 18 позицій. У Юлії Джими плюс 20 позицій. З 28-го місця на 8-му позицію. У нас у групі лідерів поки що без змін, але збилася вона докупи. Франциска Гільдебранд очолює цю групу. Марти Узбіл, Сюзан Данклі, Кайса Макарен, Ліза Гаузер і Лаура Дельмар. Неймовірне передостаннє коло на нас очікує. Останній вогновий рубіж. Ну і дай Боже, буде контактна у нас заруба безпосередньо на останньому колі в боротьбі за високі місця. Юлія Джима вже на сьомій позиції. Юлія Джима починає додавати, залишила за спиною Єву Пускарчикову, який програвала після вогнового рубежу 4 секунди, але зуміла не лише відіграти, але й відірватися зараз на секунду від Єви Пускарчикової. І працює у своєму темпі Юлія Джима. У неї були проблеми на вогнових рубежах, тому що далеко не завжди могла впоратися із тим темпом і з тим пульсом, на якому зараз може бігти, на якому може зараз працювати Юлія Джима безпосередньо на трасі. І до цього також потрібно призвичатися, потрібно адаптуватися до цієї високої швидкості, до цього темпу серцебиття і, відповідно, не втратити на вогновому рубежі. Сьогодні не хочу зурочити, але на даний момент все дуже і дуже непогано виглядає. Про результати інших українок давайте також кілька слів скажемо. Олена Підрушна зараз на 27-й позиції. У нас триває негативна динаміка на кожному колі. 21-ша була Олена Підрушна після вогнового рубежу, але одразу 6 позицій безпосередньо на трасі вона втратила. Юлія Журавок зараз на межі очкової зони. 40-ва позиція у Юлії Журавок. І відставання в 2 хвилини 17 секунд від лідерів. Не рветься у нас поки що група лідерів. А я тим часом нагадаю вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Підступні віражі тут у Поклюці, але поки що таких яскравих падінь, які були, зокрема, в Естерсунді, ми ще не бачили. Юлія Джима 21 секунду програє Юлія Джима. Хорошу швидкість демонструє Юлія Джима, і вона відіграє не лише в порівнянні з результатом Єви Пускарчикової, але й в порівнянні з лідерами. 31 секунду вона програвала лідерам після третього вогнового рубежу. Зараз 21 секунду програє. Колосальний прогрес в плані швидкості в порівнянні з попередніми сезонами цьогоріч демонструє Юлія Джима. Ну, навіть візуально помітно, наскільки зуміла себе привести до ідеального фактично функціонального тонусу. І зараз це одразу має своє математичне підтвердження в плані зміни її швидкісних показників. Готується зараз тренер і німецької, і фінської команди до перегляду останньої стрільби і кульмінація цієї гонки. Лаура Дельмайер, Кайса Макарен, Марта Узбів, Сюзан Данклі, Франциска Гільдебранд, Еліза Гаузер. В інтервалі 3,5 секунд результати усіх шести спортсменок. Навіть не пригадаю, коли востаннє в очній контактній гонці ось була така заруба на останньому вогновому рубежі. Першою хибить Озбіо. Данклі також дає шанс своїм суперницям. Юлія Джима з'явилася, у якої 20 секунд було відставання. А лідером стає Лаура Дельмайер, яка на нуль стріляє. Кайса Макарен вицілювала останній патрон, але не зуміла потрапити у мішень. На жаль, не вдалося Юлії Джимі записати четвертий нуль до свого активу. Юлія Джима, яка близькою була навіть до п'єдесталу пошани, не кажучи вже про
квіткову церемонію сьогодні. Десь, можливо, ризикнула Юлія Джима. Намагалася швидко і точно відстрілятися, але спіймала 300 метрів додаткової дистанції. І зараз, на жаль, Юлія Джима вже не зможе поборотися ані за медалі, ані за квіткову церемонію. Але цілком ймовірно, що боротиметься сьогодні за десятку найсильніших. У Кайса Макараєн зараз 7-ма позиція, у Дарена Бер 8-ма. Жустін Браза стає 9-ю і приблизно зараз десь повинна вийти із штрафних кіл і наша Юлія Джима. Олена Підрушна тим часом прийшла на вогневий рубіж. Точно стріляє Олена Підрушна, неспішно, але закрила усі мішені. 13-та позиція зараз у Юлії Джими. 13-те місце. Перед нею Надія Скардіно із Білорусі. В принципі, за швидкістю повинна Юлія Джима наздоганяти і обганяти свою супротивницю. А далі на відстані 8 секунд Селіна Гаспарін і ще трохи далі Екатерина Глазирина із Росії. Так виглядатиме сьогодні боротьба за десятку найсильніших. Лідером у нас є Лаура Дельмар. На ваших екранах на передньому плані Лаура Дельмар, яка 22 секунди виграє. Це більш ніж достатньо для того, щоб спокійно себе почувати на останньому колі. Тут також Сюзан Данклі і Ліза Гаузер. Поки що на другій, третій позиції. Єва Пускарчикова йшла четверту. Марта Улсбю, відповідно, п'яту. Юлія Журавок на останній стрільбі. Олена Підрушна, до речі, після закінчення останнього вогневого рубежу, 24-й показник. Журавок стріляє точно. У Журавок сьогодні лише один промах був у пасиві на третьому вогневому рубежі. У Олени Підрушної сьогодні ідеальні 4-0. Кайса Макарайнен робить неймовірне. Кайса Макарайнен із 8-ї позиції, яка була перед вогневим рубежем, завдяки нулю зуміла. А завдяки, ні, перепрошую, не 7-ма позиція була після вогневого рубежу. І вона зуміла зараз піднятися на друге місце, наздогнавши переслідувачів і вирвавшись на чільну позицію у цій групі переслідувачів за спиною у Лаури Дельмар. Її суперниці Пускарчикова, Дорен Абер, Гаузер, ну і трохи далі Гільдебранд та Данклі. Данклі починає втрачати свої позиції. Данклі, яка була другою, зараз Данклі лише на 7-му місці. А Лаура Дельмар 24,5 секунди виграє у Кайса Макарайнен. Ну, якщо брати від найближчого переслідувача, то Лаура Дельмар додала. Але якщо брати порівняння з результатом Кайса Макарайнен, то Лаура Дельмар втратила. Тому що Макарайнен 30 секунд програвала Лаурі Дельмар після останнього вогневого рубежу. У нас Юлія Журавок після виходу з біатлону стадіону 38-й результат зараз демонструє. Але там за спиною Анаїс Шевальє з Франції і Магдалена Гвіздон з Польщі. Вони відстають лише на одну секунду від нашої Юлії Журавок. Олена Підрушна, на жаль, знову ж таки почала вже втрачати позиції на останньому колі. Ну, видно, що не в найкращому функціональному тонусі Олена Підрушна, тому що останнє коло стало своєрідною візитівкою Підрушної про цьому останнього сезону, але зараз Підрушна вже втратила 4 позиції в порівнянні з попереднім показником, і вона йде 28-ю. Хороша у нас очікується заруба на останньому колі в плані розподілу нагород за винятком золотої, тому що Лаура Дельмар, я думаю, сьогодні свою перемогу не віддасть і жовтий біб-лідера загального заліку. І Лаура Дельмар є близькою до результату Мартена Фуркада. Якщо сьогодні Лаура Дельмар здобуде повноцінні 60 очок, у Лаури Дельмар буде 277 пунктів, у Мартена Фуркада 288. Ну, більш-менш співставні цифри. І перева над Габріелою Коукаловою складатиме трохи менше 100 очок. Ну, там питання, чи Габріела Коукалова вже залишиться найближчий переслідувач. А швидше за все, ні. Там Кайса Макарен програвав лише 14 очок Габріелі Коукаловій. Тому Кайса Макарен повинна вийти на друге місце у загальному залі. Лаура Дельмар
здобуває заслужену перемогу сьогодні. Лаура Дельмар, яка дала можливість суперницям покуражитися і спробувати свої сили протягом середньої частини гонки, але потім не залишило ніяких шансів. І боротьба у нас на дальньому плані за бронзову позицію. Боролися зараз Дорена Бер і Пускарчикова, але Пускарчикова виграла якусь мить. І Єва Пускарчикова у нас піднімається зараз на бронзову сходинку п'єдесталу пошани. Кайса Макаран стала очікувано срібною призеркою. А ось Єва Пускарчикова несподівано виграла у багаторазової чемпіонки світу у Марії Дорена Бер вже у фінішному створі. Сюзан Данклі, ну, не найкращим чином виглядала при цьому цієї гонки в плані функціоналки. На п'ятому місці фінішувала Улізе Гаузер. Сьогодні лише один промах у пасиві. І підсумку шоста позиція. Замикає вона список учасників квіткової церемонії. Браза стала сьомою, Гільдебранд восьма, Олсбіо дев'ята, Гаспарін десята. Ну і відзначимо нашу Юлію Джима, яка зібралася після невдачі на останньому вогному рубежі і зуміла таки відіграти ще дві позиції. 11-те підсумкове місце у Юлії Джими. Я думаю, що сьогоднішню гонку може записати до свого активу. Так, звичайно ж, якийсь негативний осад залишається, тому що відчувається, що могла засягнути і на більше Юлія Джима. Були для цього шанси. І, ну, навіть один промах, напевне, на останньому вогневому рубежі давав шанси поборотися за шістку найкращих, за квіткову церемонію. А якщо б відпрацювала на нуль, я думаю, велася боротьба реальна за п'єдестал пошани із Кайсом Макараною і Євою Пускарчикою. А приходить також і Олена Підрушна зараз на фініш. Боротьба за очки, за особисті очки, тому що, нагадаю, що гонка переслідування до Кубка націй не входить. А 27-ме місце у нас підсумкове у Олени Підрушної. І чекаємо на Юлію Журавок, але Журавок, на жаль, програє місце в очковій зоні. Закінчується зараз у нас гонка переслідування. Закінчується боротьба в очковій зоні. На жаль, не потрапила туди Юлія Журавок, у якої лише один промах був. Але, знову ж таки, відзначаємо проблеми зі швидкістю, які, на жаль, є у Юлії Журавок. Ось вона приходить на фініш. І 44-та підсумкова позиція у Юлії Журавок. Тим не менш, є позитивні ознаки і у жінок, і у чоловіків. Сьогодні, якщо подивитися на співвідношення у стартовій позиції і в підсумковому місці, то шалений прогрес у Юлії Джима. Ще раз відзначу, що Джима сьогодні зуміла з 28-го стартового місця піднятися на 11-ту позицію. І близький до ідеального показника. Ідеальним був би, якби 4-0 і боротьба за п'єдестал пошани. Нагадаю, що у Юлії Джими був один п'єдестал пошани в її кар'єрі у Гохфільсені, якщо не зраджені пам'яті, в 2013 році. А колись у неї в Сулемдал несподівано виграла ту гонку, а Юлія Джима стала срібною призеркою. Невеличкий регрес у нас у Юлії Журавок. У неї 42-га стартова позиція, 44-та підсумкова. І, на жаль, великий регрес у Олени Підрушної, яка скотилася з 15-го місця на 27-му позицію. Але завтра у нас естафетна гонка. Поки що немає чіткого розподілу за етапами, але ще раз нагадаю, що у нас, швидше за все, виступатиме Анастасія Маркушина в естафетному квартеті. Вона сьогодні перемогла на спринті на етапі Кубка IBU. І якраз на цьому куражі, на цьому позитивному заряді намагатиметься тренери це використати і залучили її до завтрашньої гонки. Плюс Ірина Варниця, яка сьогодні отримала перепочинок, і Юлія Джима та Олена Підрушна. Ну, дивлячись, до речі, на фініш і загалом на сьогоднішню гонку, я не здивуюся, якщо чи не вперше в своїй кар'єрі Юлія Джима завтра вийде на четвертий етап гонки, тому що хороші зараз функціональні кондиції, хороші фінішерські якості. У Олени Підрушна, на жаль, з цим є невеличкі проблеми. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Я, до речі, сьогодні також хотів би передати привіт усім вболівальникам, яких з кожним роком стає все більше і більше в Україні. І я зізнаюся щиро, що мене приємно шокувало сьогодні, коли написала вболівальниця
запропонувавши протестувати спеціальний додаток до CV-дати, який робить простішою і зручнішою роботу коментатора, тому що чітко видно і українок, і українців на вогневому рубежі. Ну і покраще, так би мовити, роботу CV-дати, тому я хотів би висловити щиро велику подяку біатлоні родині Олегу та Оксані Корнієнкам, які розробили цей додаток. Я знаю, що вони постійно його удосконалюють. Ну і я думаю, що вже найближчим часом доведуть фактично до ідеального стану. Тому велика подяка усім вболівальникам, які так чи інакше беруть участь і допомагають, зокрема, мені як коментатору. Багато вболівальників пишуть навіть пропозиції щодо покращення ефіру в тих чи інших аспектах. Навіть домовляються, відверто скажу, про скайп-включення і мені пропонують тих чи інших кандидатів на скайп-включення. Тобто у нас не лише в кількісному, але в якісному плані дуже зростає етика вболівання. Це вже не лише споглядання, але й активна участь безпосередньо у вболівальницько-телевізійному, так мовити, процесі. Усім велика дяка за це. Ну, я знаю, що зараз також в багатьох містах проводяться спеціальні заходи щодо масового перегляду біатлону. Як на мене, це правильна традиція, яка повинна стати прикладом для наслідування і для покращення лише, відповідно, перегляду змагань з біатлону. Ну, а наше життя роблять солодшим і дають можливість переглянути біатлон наші спонсори, тому зараз ще 10 секунд реклами. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, вітаємо сьогодні переможців цієї гонки. У нас сьогодні перемогла Лаура Дельмаєр. Кайса Макарен посіла друге місце. Кайса Макарен, яка виглядає дуже потужно в плані індивідуальних функціональних кондицій, яка на кожному колі відігравала те відставання, яке в неї було внаслідок помилок на вогневому рубежі. Єва Пускарчико несподівано опинилася серед трійки призерів сьогоднішньої гонки, на останніх метрах дистанції вигравши буквально мить у Марі Дорен-Абер. Сюзан Данклі стала п'ятою, Ліза Гаузер замкнула у нас квіткову церемонію. І нагадаю, що найкращий показник серед українок показала сьогодні Юлія Джима. А нагадаю, що завтра у нас дві естафетні гонки у чоловіків і у жінок. Тим часом у вас загальний залік перед очима. Загальний залік, де Лаура Дельмаєр зараз відірвалася від супротивниць. Де Лаура Дельмаєр зараз має вагому перевагу над Кайсом Макарен. Юлія Джима і Олена Підрушна у другому десятку. Це важливий момент, тому що вже найближчим часом з'являться у нас мас-старти, де відбиратимуться спортсменки, зокрема, і за загальним заліком. Тому дуже важливо перебувати якраз у групі лідерів. Юлія Джима у нас також у десятку найкращих серед спортсменок за спринтами. Нагадаю, Вестер Сунді у Поклюці, а точніше, за гонками переслідування. Вже два персюти відбулися, Вестер Сунді у Поклюці, і Юлія Джима на даний момент на 9-й позиції. Щодо завтрашніх наших трансляцій, нагадаю, що у нас чоловіки розпочнуть о 12.10 за київським часом, а жінки – о 15.25. Тож, дякую вам за увагу і нагадаю, що завтра зустрічаємося на першій трансляції о 12.10. На цьому все. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.